Майже 1000 медичних закладів зруйнували російські терористи в Україні. Повністю відновити вдалося понад півсотні, ще 200 – частково. Понищені будівлі та обладнання – це лише один із викликів для системи охорони здоров'я в умовах війни. Про це і про допомогу іноземних партнерів зараз будемо говорити із Віктором Ляшком, міністром охорони здоров'я України. Пане міністре, вітаю вас. Вітаю. Отже, Україна вже отримала гуманітарну допомогу від 35 країн на понад 12 мільярдів гривень. На сьогодні можна сказати, що ми забезпечені всім необхідним? Так, дійсно, ми хотіли б подякувати всім нашим міжнародним партнерам. Сьогодні це 8,5 тисяч тонн гуманітарних вантажів, які отримала Україна у вигляді лікарських засобів, медичних виробів, медичного обладнання. Це 35 країн світу, близько 60 благодійних гуманітарних фондів світових, плюс 20 гуманітарних фондів і благодійних організацій українських, які працюють в тому числі з Міністерством охорони здоров'я. І це мова йде лише про той гуманітарний вантаж, гуманітарну допомогу, яка проходила через Міністерство охорони здоров'я. Оскільки ми з початку війни окремо визначили склади, розпочали працювати з українським бізнесом, який нам передав логістичні склади, на яких відбувається сортування, групування лікарських засобів по номенклатурам, для того, щоб простіше було направляти до тих лікарень, які ці ліки потребують. Паралельно з цим наші IT-спеціалісти в системі охорони здоров'я запустили такий ресурс MedData, де кожен заклад охорони здоров'я вносить потребу, і ми вже напряму національному рівні бачимо все, що потрібно кожному конкретному закладу, в разі якщо він вніс цей препарат, медичний виріб чи медичне обладнання, для того, щоб оперативно забезпечувати ці лікарні необхідним лікарськими засобами. Окремо працюємо з доставкою ще і на тимчасово окуповані території, але, на жаль, офіційних гуманітарних коридорів Російська Федерація, країна окупант і терорист, не дозволяє зробити, тому все це доставляється партизанськими, так званими партизанськими шляхами і тропами. Ми зараз говоримо про допомогу воєнного часу, а чи є стандартні потреби, які не залежать від того, є війна чи ні? Так, звичайно, і всі ці централізовані закупівлі, на які в нас було цього року виділено 8 мільярдів гривень на лікарські засоби і майже 2 мільярди на медичне обладнання, це закупівля препаратів для онкологічних хворих, для орфанні захворювання, це стенти для кардіохірургічних операцій, клапани. Це все відбувається також закупівлі і поставки. І коли були проблеми з логістикою, це березень-квітень, ми також звертались і до наших партнерів, і до фармацевтичних компаній, і виробників медичного обладнання з проханням їх розглянути можливість поставити в Україну необхідні розхідні матеріали або лікарські засоби, щоб українці не страждали. І багато компаній відгукнулись на наше прохання і забезпечило українців необхідними ліками. Тому, в принципі, звертаюся до всіх. Лікарські засоби фінансуються сьогодні і поставляються як централізовано, так і в рамках програми медичних гарантій. А коли ви відвідуєте сімейного лікаря або амбулаторію чи клініко-діагностичний центр і вам виписують якісь певні лікарські засоби, то поцікавтесь, чи є ці препарати в програмі «Доступні ліки», яка повністю покривається за державний бюджет, або чи не надходили вони як гуманітарна допомога. В разі, якщо немає, а ви хочете дізнатись, де є, телефонуйте на номер гарячої лінії Міністерства охорони здоров'я 0800 60 20 19, і там вам підскажуть, чи надходив такий препарат як гуманітарна допомога, і де найближча точка для того, щоб його отримати, або ми скоординуємося з благодійними організаціями і волонтерами, які працюють на території України, і будемо намагатися доставити цей препарат, якщо є в ньому критична потреба. Ну, в принципі, наскільки я розумію, можна сказати, що зараз якихось гострих потреб у нас немає за рахунок того, що і держава закуповує, і нам допомагають міжнародні організації, і наші волонтери теж закуповують. Чи це все ж таки є якісь потреби особливі? Якщо так, то які?
Ну, наразі такого немає, як було, наприклад, на початку бойових дій, коли в нас були проблеми з забезпеченням інсулінами і гормонозамісною терапією для щитовидної залози. Зараз логістика працює, забезпеченість є. Можливо, будуть виникати десь якісь проблеми, але вони не є, ну, не критичними, точніше, не системними. І на це оперативно реагуємо на різних рівнях в разі, якщо такі проблеми виявляють. Тому критичного такого питання немає, але водночас ми постійно в процесі готовності і для того, щоб адекватно відреагувати на потреби, які можуть зростати або взагалі кардинально змінюватись в залежності від або від виду травм, або від застосування терористом різного виду зброї. І останні події на Запорізькій атомній електростанції також показують про те, що на нас напав терорист, якому по барабану все, що може, все, що прописано в міжнародних конвенціях, він веде свої терористичні дії, незалежно від того, до яких наслідків стосовно здоров'я це може призвести. Тому і ми закликали всіх міжнародних партнерів для того, щоб включилися і контролювали ситуацію на атомній електростанції, оскільки небезпечне поводження там із радіаційними відходами і плюс те, що відбувалось вчора з відключенням світла і з впливом на реактори, могло призвести до глобальної катастрофи, від якої постраждають мільйони людей. Пане міністре, якщо ви вже заговорили про це, чи готова Україна з медичної точки зору для подібного розвитку подій? Звісно, не дай Бог. Дивіться, тут питання в тому, що готуватись до таких аварій, да, ми будемо готуватись і готуємося, і розуміємо про те, як діяти. Але тут ми повинні бути всі готові і по максимуму кожен, використовуючи свої можливості, закликати всіх міжнародних партнерів посилити тиск на країну-агресора Російську Федерацію, щоб не допустити аварій. Ми всі пам'ятаємо, багато хто пам'ятає наслідки Чорнобиля, ми всі пам'ятаємо, що відбувалося в Японії, коли штормом була пошкоджена атомна електростанція. Це, на жаль, великий вплив на стан здоров'я, який має віддалені наслідки у вигляді, в тому числі, онкологічних хвороб. Тому тут питання, це той випадок, коли краще запобігти, ніж реагувати і ліквідовувати. Ну, зрештою, я сподіваюся, це не означає, що зараз треба бігти в аптеку, купувати там Юдит Калію, чи як це називається, ні? Ні, взагалі не треба бігти. Дивіться, питання в тому, що держава закупила в достатній кількості препарати, які дозволять нам захистити щитовидну залозу, щоб радіаційний йод не мав негативного впливу. І вони будуть видані тоді, коли потрібно. Всі заклади охорони здоров'я по в потенційній зоні впливу забезпечені цим препаратом, і на обласних складах є велика кількість препарату для того, щоб його вчасно доставити туди, куди він буде потрібно, в залежності від, наприклад, якщо відбудеться якась аварія, від хмари і розуміння, куди поширюється радіоактивний пил для того, щоб захистити українців. Ми до цього готові і за це переживати не потрібно. Скуповувати йод в місті препарати також не потрібно, оскільки в нас є препарат, закуплений саме в тому дозуванні, в якому рекомендують наші вчені зробити, і там буде достатньо однієї пігулки на першому етапі для того, щоб захиститись. І це все є зроблено, але наразі, якщо воно не роздається людям, то виключно з тої причини, що немає наразі необхідності вживати цей препарат, щоб він не був загублений, або люди там з переляку не випили його з профілактичною метою, бо ліки – це не цукерки, їх треба вживати тоді, коли потрібно, і коли призначає лікар. Це добре, що ви це теж проговорили, тому що, знаєте, ми з вами тут поговоримо, а потім люди побіжать там, я не знаю, йодовану сіль скупати. Не треба. Не треба, так. Скажіть, будь ласка, ще одне важливе питання. Які зараз є можливості для медичної евакуації? Адже ми розуміємо, що там у нас є люди, громадяни, які є пацієнтами з певними станами чи там у певному стані. І які можливості є зараз виїхати і лікуватися за кордоном? Так, сьогодні завдяки нашим європейським партнерам працює система Medevac, яка
забирає на лікування за кордон людей з певними травмами або хворобами, які довготривалі і дороговартісні в лікуванні. І це там лікування відбувається в європейських клініках, а також ще і Сполучені Штати Америки підключились, Канада підключилася, і інші країни світу також забирають партнерів. На наступному тижні ми з міністром охорони здоров'я Польщі будемо відкривати ще один хаб в Жешові, який буде приймати також наших пацієнтів і акумулювати, і звідти вже в залежності від профілю захворювання буде доставлятися до відповідних лікарень країн Європейського Союзу на продовження лікування. А також цей хаб ми будемо використовувати, коли лікування завершується і українці повертаються додому. Там також можна буде почекати евакуаційного маршруту з Жешова до України, і будуть окремо кімнати зроблені для лікарського і сестринського догляду, а також окремо кімнати для відпочинку тих, хто супроводжує людину на лікування чи з лікування, для того, щоб створити всі необхідні умови. Цей проект профінансований також Єврокомісією, і думаю, також це один із елементів того, як ми всі працюємо для того, щоб допомагати лікуватись за кордон. У разі, якщо там у вас зараз є рідні чи близькі, які потерпіли від жахів війни, або якісь є онкологічні хвороби, які ви хочете спробувати полікувати за кордоном, зверніться до свого лікаря, запитайте його про процедури. В нас на кожен лікар знає наказ Міністерства охорони здоров'я, яким затверджені критерії на відправку на лікування. В кожній області є відповідний координатор по лікуванню за кордоном, а в Міністерстві охорони здоров'я в цілодобовому режимі працює штаб, який постійно на зв'язку з клініками Європейського Союзу, з бюро ООС в Європейському регіоні. І ми разом відправляємо щотижня, навіть в цього тижня 4 були таких евакуаційних команди, які відправили на лікування наших пацієнтів. Якщо це військовослужбовці, то тут рекомендацію про продовження лікування за кордоном робить лікарсько-військова комісія. І якщо вони приймають рішення, що військовослужбовця або працівника Збройних сил України потрібно відправити на лікування за кордон, то це рішення потім перенаправляється в Міністерство охорони здоров'я, і ми його також через систему Медвак відправляємо або шукаємо можливість відправити на лікування за кордон. Пане міністре, я вам дуже дякую за важливу розмову, важливу і людяну. І, звісно, я вам дякую за вашу роботу. Це дуже важливо, надто важливо, те, що ви робите зараз. Дякую вам. Це дякую. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, у нас на зв'язку. Гарного дня. Щасливо.